Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. 300 спортсменів, які виборювали перемоги на змаганнях, прославляли Україну на весь світ, загинули за час повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Подібну інформацію оприлюднив міністр молоді і спорту, президент Національного олімпійського комітету України Вадим Гуцайт. Досвідчені та зовсім юні, талановиті, мужні, сміливі, вони віддали життя, щоб лунав національний гімн та майорів український стяг. Вічна слава героїв, написав Гуцайт. 26 серпня, через два дні після свята Дня Незалежності України у польському місті Вроцлаві, де мешкає багато українців, на стадіоні, який вміщує 24 тисячі глядачів, відбудеться боксерський поєдинок, у якому чемпіон світу у надважкій ваговій категорії Олександр Усик проведе поєдинок з обов'язковим претендентом на пояс WBA Даніелем Дюбуа. Про що говорили, сталося. 72-річний Мирон Маркевич офіційно став новим головним тренером львівських «Карпат». Він вже працював з командою, коли вивів її до фіналу Кубка України та виграв бронзові нагороди чемпіонату України. У 98-му році минулого століття загалом львів'ян фахівець очолював у 92-му, 95-му, 96-му, 98-му та 2001-му, 2004-му з перервою на роботу з російським «Анжі» роках. Також він тренував збірну України, Луцьку-Волинь, Хмельницьке Поділля, Криворізьке Кривбас, Запорізький Металург, Харківський Металіст та Дніпропетровський Дніпро, який він залишив у 2016 році, після чого далі не мав тренерської практики. 8 гравців продовжили контракт з дніпровським волейбольним клубом «Прометей». Капітан команди, зв'язуючий Віталій Щитков, догравальники Ян Ярещенко, Дмитро Янчук та Іван Кривобок, центральні блокуючі Олександр Гладенко і Денис Велецький, ліберо Олександр Бойко та MVP минулого сезону, діагональний Дмитро Шаповал. Гуру світового кіокушин карате в Україні нашу державу відвідав директор міжнародного департаменту IQ кіокушин карате Шихан Кацухіта Горай. Сьомий дан. Його та керівників Національної федерації кіокушин карате прийняв та провів з ними зустріч міністр молоді і спорту України Вадим Гуцайт. Він подякував Гораю за тверду позицію стосовно недопуску представників Російської Федерації та Білорусі до участі у чемпіонаті Європи, що завершився нещодавно у Польщі і де успішно виступила збірна України, яка здобула 37 нагород і посіла друге місце загальнокомандного заліку, а брати Мамедови Заур і Тайльнур і Марина Скамарохова стали триразовими чемпіонами континенту у командному ката. Міністр також наголосив на необхідності відсторонення росіян і білорусів від участі у чемпіонаті світу, що відбудеться у листопаді 2023 року в Японії. Після цього Кацухіто Грай відвідав Дніпро, де провів відкрите тренування. Понад 200 людей різних вікових категорій і рівня підготовки, об'єднаних спільністю інтересів, діяльністю та метою, сувалися, шикувалися у шеренги та вибудовували лінії великого прямокутника на паркеті Палацу спорту, стадіону Олімпійські резерви нашого міста, у такий спосіб ретельно готуючись до зустрічі легенди світового карате з Японії, директора міжнародного департаменту IQ Кіокушинкан Шихана Кацухіта Огорая, сьомий дан, який серед інших міст нашої держави прибув до Дніпра, щоб провести відкрите тренування. Його появу зібрання зустріло гучним, традиційним привітанням для всіх прихильників цього бойового мистецтва ООС, що висловлює повагу і вдячність та допомагає кожному на шляху самовдосконалення, після чого поважний гість привітав присутніх та висловив усім повагу і навіть захоплення успіхами українських каратистів останнього часу на міжнародній арені попри війну. Я дуже довго через Польщу далі потягом діставався сюди і радий бачити тут усіх прихильників японського бойового мистецтва. Мене тішить те, що на останньому чемпіонаті Європи у Польщі блискуче виступила українська команда. Це свідчить про високий рівень її каратеків, незважаючи навіть на важкі часи для вашої країни. Після представлення інших поважних гостей заходу від імені керівництва регіону, гуру японського бойового мистецтва привітала та подякувала за візит заступниця голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ірина Грицай. Сьогодні визначна подія для нашого регіону, адже гуру в даному виді спорту сьогодні демонструє свої власні навички для бажаючих Дніпропетровської області. І ми бачимо, це майже 200 учасників. Просто величезна вдячність вельмишановному гостю за те, що не дивлячись на війну, він приїхав і він проводить цей захід. Майор Збройних сил України Олександр Піхкаленко, який також свого часу пізнавав безмежне таїнство кіокушин карате, від імені командування оперативного командування «Схід» вручив подяку за допомогу і волонтерську діяльність
титулованому спортсмену і віце-президенту Дніпровської міської федерації карате Ільнуру Мамедову, після чого він удостоїв нагороди патріот України Шихана Кацухіто Грая, подякувавши тому за візит і викладений урок найвищого гатунку. Хотілося б ще раз подякувати визначній людині, сенсею з Японії Граю, який підтримує нашу федерацію, приділяє їй дуже велику увагу. Це дуже важливо для нас, це дуже важливо для тих спортсменів, які тренуються, які готуються до змагань. І я кажу ще раз, для тих простих діточок, які зараз в цьому залі тренуються. Тому велика йому вдячність, велика вдячність його державі, яка нам надає неоціненну допомогу. Президент Національної федерації кіокушин карате України Шихан Станіслав Близнюк наголосив на тому, що візит Кацухіто Горая до нашої держави був одним із пунктів великої програми «Шлях нескорених і непереможних», яка була відмічена і схвалена на найвищому рівні у Міністерстві молоді і спорту України. Ми зробили таку програму «Шлях нескорених і непереможних». Цю програму дуже була гарно відмічена Міністерством спорту України. І у цій програмі якраз був такий заход – приїзд такого фахівця. От ми це і зробили, я вважаю, що це непогано. У ході урочистостей заступниця голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ірина Грицай вручила посвідчення майстрів спорту України міжнародного класу Зауру Мамедову, Віталію Короткевичу та Марині Скамароховій, які стали триразовими чемпіонами Європи у розділі ката. У свою чергу віце-президент Федерації кіокушин карате України Заур Мамедов за турботу і постійну допомогу з розвитку та розбудови свого виду спорту вручив подяки заступниці голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації Ірині Грицай, директору департаменту молоді і спорту ОДА Олександру Пшенічникову, начальнику управління спорту департаменту гуманітарної політики міськради Олександру Осипову, майору Збройних сил України Олександру Піхкаленку та іншим. Я хочу подякувати керівництву Дніпропетровської військової обласної адміністрації, керівництву міста Дніпро за те, що знайшли час та подякували представнику Міжнародної федерації кіокушин карате Шихану Кацухіто Гарая за його вклад у розвиток кіокушин карате в Україні та у Дніпропетровській області. Завершило урочисту частину події фотографування на згадку на загальну світлину усіх, хто брали в ній участь, після чого розпочалася робота. Такий довгоочікуваний відкритий урок кіокушин карате під орудою директора міжнародного департаменту IQ кіокушинкан Шихана Кацухіто Горая «Сьомий дан». Протягом декількох годин майстер у практичній площині ділився з учнями своїми багатогранними знаннями і досвідом з опанування безмежного простору і глибини японського бойового мистецтва, служінню якому він присвятив усе своє життя. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу, бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.